Слава Господу, брати і сестри! Так швидко пройшов день, можливо, комусь ні. Але швидко проходить час, яким ми живемо. Я сьогодні був на другому зібранні в Скінії. Вам вітання передавали всі. І це третє зібрання. Хто вже в третьому зібранні знаходиться, я думаю, що вже так трошки підтомилися, правда? Підтомилися тілом. Але що ви запам'ятали за сьогоднішній день? Що Господь говорив до вас? Много говорив Господь, так? російськи так сказати. много говорив Господь. Добре, а що ви взагалі запам'ятали за цей день? От ви підете додому. З чим ви підете додому? Що у вас залишилося в вашому серці? Не признаєтеся? <рес> не признаєтеся. Ви знаєте, як важливо прожити день бувають такі, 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 в житті такі моменти, що ти не можеш запам'ятати, а де що врізається, так, знаєте, дуже яскраво в твоє життя. Воно просто супроводжує тебе. Ці моменти вони є важливі. І добре, що їх не так багато є в нашому житті, бо ми не понесли все. А так потрошку і щось згадуємо, правда, пам'ятаємо щось. Ось за сьогоднішній день що ви запам'ятали? Загальне питання і загальна відповідь. Взагалі, Іван Михайлович про що проповідував? Я хотів би за таких тварин згадати трошки. Про яких тварин він згадував? Лисиць і лисенят. Згадали, правда? Так. Каже: ловіть лисиць і лисенят, щоб вони не портили виноградник. Бо виноградник якраз цвіте. Чому небезпечно є для винограду, коли його пошкоджують під час цвітіння? Ну, це взагалі не наша справа, звичайно, але все ж таки, чому? І от лисенята вони ж не розуміють, напевно, що вони портять виноградник, Чи розуміють? Взагалі, це є. Чому говориться якраз про лисенят? Я думаю, що це була причина, десь нори були, десь лисиці шукали таке безпечне місце для себе. У винограднику, знаєте, виводили своє потомство. І ось ці лисенята, коли гралися, коли знаєте, десь зростали тако, між собою щось, знаєте, вони знаходили, їм треба було десь точити зуби. А зуби в них гостренькі є. І ось вони гризли виноградну лозу. Коли виноградна лоза була пошкоджена зубами лисенят, лисиць, сік, який мав іти на плід, на цвіт, на плід, просто втікав або витікав з лози, робив в лозу безсилою плодоносити. Я не знаю, як, але принципи виноград добре обрізати на зиму. Весною в наш також виноград буде плакати, бо його не обрізали на зиму. І він буде плакати, буде тікти з нього сік, який мав зберегтися для майбутнього плоду. Чому році менше буде плоду у нас? Чим так як в тому році було. І ось говориться про тих лисенят і лисиць. Я думаю, що це є хитра. Хижа тварина красива, але хитра і хижа тварина. Вона пошкоджує виноградник, і виноградник не може плодоносити. І Господь звертався якраз увагу свою на виноградну лозу, на виноградаря, а також на відки. 15 розділ Іван від Івана говорить: я є істинно виноградна лоза, а отець мій винограда. І всяку вітку, яка приносить плід, він що робить? Очищає, а яка не приносить плід, він відтинає і кидає вогонь. Звичайно, я хотів би, можливо, повторитися трошки, але сьогодні я, хотів, я говорив якраз: це духовний зріст, духовний зріст християн. І коли в Скині я був, я думаю, що і для нашої церкви актуально, для кожного християна це духовний зріст. Духовний зріст виражається якраз нашими, нашими плодами або нашими, нашою, нашими діями, які ми можемо сотворити у своєму житті. І Господь звертається до народу, який слухав, де й каже: не ви мене вибрали, а я вас вибрав. Та й постановив, щоб ви йшли і плід приносили. Це не просто Господь знайшов вас мене, і поставив просто поставив в Домі Божому праведника такого, щоб ти стояв, як стовп. Ні. Деколи треба й бути стовпом. Але Він поставив, щоб ми йшли б і приносили плід. І якраз написано в 8 вірші в цьому розділі, що в тому, і прославиться Отець вас Небесний. Що ви принесете багато плоду? Діти в недільній школі в нас в церкві зараз якраз розглядають плоди. Минулий їхній табір був плід. Стриманість, а перед тим була плід радість. А перед тим що? Ви що в недільну школу не ходите? Чи не викладаєте там? Якраз ось цей момент він важливий, знаєте, що в нашому житті мають бути плоди, плоди, через які прославляється Господь. І Господь хоче мати через нас плоди. І Він нас вибрав для цього. І він дав для нас все. Знаєте, він, він, він турбується про нашу. Що ми проносили плід. І одна із таких прич про смоковницю каже, е, зрубаю, немає плоду. Вже третій рік приходу, приходжу. Ні, каже: Давай, я попрацюю над нею. Не зрубую це дерево. Давай я попрацюю над нею. Я ще повхажую за нею. Я ще так все зроблю для неї, щоб. Може, на цей рік і вона принесе плоду. Я думаю, що пам'ятаєте цю прийшту Господа Ісуса Христа. І через спліт прославляється Господь, але як не просто, як не просто, знаєте, плодоносити в своєму житті. Якщо ви мали якісь рослини, які приносять плоди, ви розумієте, якщо ви їх не будете підживлювати. Якщо вони не будуть в певному ґрунті знаходитися, якщо в них не буде вологи, сонця і все те, що для них потрібно, вони не дадуть плоду. Навіть якщо вони будуть називатися тим чи іншим якимсь, ну, ну, рослиною якоюсь або деревом якимсь. Навіть якщо яблуня називається яблунею, вона може вам не принести яблук. Такі гарні садки були під Києвом. Гарні садки були під Києвом. Колись. Шкода, що зараз вони не плодоносять. А чому не плодоносять? За них ніхто не доглядає їм. За ними ніхто не доглядає. Просто так розпаювали, віддали, продали і вони собі чекають часу, коли їх зрубають. І все. Вони здичавили яблуні. Які приносили плід, вони здичавили, вони стали дикими, вони вони плодоносними стали, в них просто віття є, гонить віття, а, а, а плодів немає. І ось якраз той, хто турбується про плоди, він хоче, щоб ніякі лисенята не шкодили. Він часто приходить і очищає. Він вчасно обрізає. І яблуня, яка має принести плід, вона має пройти через страждання, як сьогодні сказано було. Вона має пройти через страждання. Ти, якщо хочеш в своєму житті принести плід для Господа, обов'язково будеш терпіти деякі неудобства в своєму житті. Я не знаю, мені, але мені, було, мені шкода було обрізати виноград. Ви знаєте, так. Приходжу до винограду, У мене є декілька таких ну, виноград, вино, видів винограду є, деякі я посадив ще маленькі, а деякі є такі, які досталися мені, а які я посадив вже великі такі. Я приходжу, дивлюся. Я ж то розумію, якщо я обріжу, якщо я залишу чотири, я собі так рахую, якщо на віці я залишу чотири бруньки, і з цієї чотири бруньки вийде. Пагони. А на тих пагонах буде по декілька. Подекілька буде ось ці гром. Я собі рахую, з одного вітки я можу взяти цілий кошик винограду. Ще його немає, я вже рахую. Да? І приходжу і думаю, що ж мені відрізати? Як мені відрізати? Ти так не хочеться різати. Але я розумію, якщо я одріжу півметра, ставлю ту вітку. І на ній буде стільки гарного, знаєте, ось цього, як би сказати, цвіту того, цвіту буде багато, так? Мене будуть ягод багато, але вони будуть дрібненькі. Вони будуть маленькі. І мені потрібно так розрахувати. І я дивився за цим. І, ви знаєте, і мене я вже переборов себе в цьому. Тому що я маю досвід, дивлячись на інших людей. Поїхав в Закарпаття, знаєте, їду, дивлюся. Одні торчани. Ну, просто виноградник, а вони його так з зназнущалися. Обрізали все. Думаю, як воно буде рости? Що з нього буде? А вказується, є. Де воно береться це не моє діло. Воно візьметься. Обрізав по одному, по два. Оставив, а все остальне. Знаєте? Воно приходить якраз. Так само і дерево. Приходжу до дерева, до яблуні, думаю, і ця віточка гарна, і ця віточка гарна, і тут може бути плід, і це є. Ви знаєте, а як я подивився, як люди нормально обрізають дерева, то вони не шкодують. Вони так підчищають, так підрізують, так знаєте, його е, стримують це дерево, що воно не йде в ріст, а йде в плід. Деколи нас так треба, нас так треба коли нас ходити, щоб від нас дождатися плоду. І плід, який найкращий ми можемо проявити, брати і сестри, який, а ну скажіть, який плід від вас чекає Господь? Послушання, любов. Багато хто з ви знаєте, які плоди маєте приносити? Ну, Ви ж розказали вже мені. То приносьте. Плід ваш святість, а кінець життя вічне. Дух Святий дасть вам способності приносити різні плоди, і вони мають проявлятися в нашому житті. Але через все життя ми маємо проявити святість, щоб бути в небі. Щоб бути в небі. І ось якраз слово Боже говорить про такі серйозні речі, коли земля, яка, яка отримує сонце, дощ і все, і вона не плодоносить, вона буде спалена, вона буде проклята. І сьогодні для нас важливо, брати мої сестри, коли так багато. Господь посилає слово свого, щоб ми могли б розуміти, Господь нас вибрав. Він поставив, щоб ми йшли б і плід приносили. Плід приносили. 100 крат в 60, в 30. Це дуже важливо в нашому житті принести плід для Господа. Який плід сьогодні ми принесли? Який плід сьогодні ми принесли? Що я зробив? Плід – це результат нашої якоїсь діяльності. Плід – це результат чогось, знаєте. І от дивлячись на Голгофу, ми кажемо, що він на подвиг душі дивиться задоволенням. Правда? Чому? Він бачить результат сьогодні своїх страждань. Ти і я це є результат його страждань. Страждань Господа Ісуса Христа. І коли Господь нас знайшов цьому світі, ми розуміємо, що не нашими ділами і заслугами. Ми могли звільнитися, спастися, але це результат якраз його праці над нами. І я з браттями нагадував таку історію одну, коли одна жінка вона звільнилася з рабства. Вона була в рабстві, це були ще такі часи, це американка. і... Вона мала велике бажання звільнитися з рабства. І вона про це сказала своєму чоловіку, чоловік її не підтримав. Одного разу він проснувся, а жінки нема. Вона звільнялася від рабства, вона втікала від рабства, не дивлячись ні на що. Цікава жінка була, ви знаєте? Тому що чоловік їй сказав, якщо ти звільнився з рабства, я тебе поверну назад. І вона вирішила звільнитися любою ціною. І вона сказала: є в мене тільки дві дороги або смерть, або свобода. І вона почала добиватися свободи. І вона звільнилася. Пройшовши такий непростий шлях, знаєте, до свободи, вона звільнилася. Ось в неї є свобода. Живи, радій, ну, будь вільною. Але щось сталося в її серці? Вона почала працювати. Вона почала дуже сильно працювати і, заробивши гроші, вона повертається назад в рабство. Повертається назад в рабство і шукає тих рабів, які хотіли б звільнитися з рабства. Вона веде їх тею ж самою дорогою, якою вона звільнилася. Вона веде тею ж самою дорогою їх, виводить на свободу. Вони вільні стають. Вона знову робить, заробляє гроші, і ви знаєте, що робить? Що вертається знов туди. І вона так за 10 років 19 разів, ходила і звільняла з рабства людей. Вона була сміливою жінкою. Ви знаєте, вона в неї, вона, вона тим, була горда тим, що кожного разу з ким вона не йшла, Ніхто нікого вона не втратила. Ніхто не повернувся назад. Знаєте чому? Бо Вона знала, хто повернеться назад, її здасть. Хто повернеться назад, її здасть. І вона так само казала: у вас один шлях: або свобода, або смерть. Вона іншого вибору нікому не давала, хто йшов з нею. І ось так ця жінка, вона постійно. Якраз приносила в життя інших людей свободу через непосильну працю свою. Казалось би, що рухало її, але вона пережила. Знаєте, вона пережила щось особливе в своєму житті. Вона пережила те, що вона стала вільною. Можна стати вільним, можна стати свобідним, можна не залежати від, від того рабства. І над нею найбільшою ціною було зробити хоч одного раба вільним. І вона це робила на протязі ось багатьох років. Ви знаєте, дивлячись на наше життя. І дійсно, Бог нас сьогодні говорилося в ранковому зібранні про те, що нас зробив вільними. З рабства гріха, ми звільнені. Тепер на кого ми працюємо? Для чого ми працюємо? І на що ми тратимо наші зусилля? Я вірю, в те, що ви працюєте на тому, щоб багато ще рабів стало свобітними. Ви молитеся про це. Ви працюєте як церква на це. І я думаю, що Господь буде звільняти ще багато людей з рабства гріха. Але з рабства гріха в нас є одна дорога не дві. З рабства гріха в нас є одна дорога до свободи. Це через смерть. Якщо зерно, впавши в землю, не умре, то залишиться одне. А якщо воно умре, то принесе багато плоду. Якщо ми хочемо принести багато плоду, ми маємо розуміти ці духовні істини. Хай Бог благословить вас, брати і сестри, щоб дійсно, щоб нас, коли ми маємо приносити плід, щоб нам ніхто не зашкодив. Коли ми маємо принести плід, ми знаємо, де нас Господь посадив, або де наше місце. Коли ми хочемо принести плід, то ми маємо розуміти, що ми маємо робити, і ми знаємо, коли ми принесемо плід, то прославиться Отець наш Небесний. Хай вас і Господь благословить. Амінь.